Ярослав Кулініч на Апостроф ТВ, мої вітання. І просто зараз говоримо про політичні розклади на місцевих виборах. А чи не підуть регіони у більшу самостійність за результатами голосування? Та чи вистачить центральній владі сил спинити можливі ось такі відцентрові рухи на місцях? Про це говоримо з нашими гостями. Вітаємо в цій студії Валентин Гладких, політичний експерт. Пане Валентине, добрий вечір. Добрий вечір. І Олексій Голобузький, політтехнолог, також з нами. Наші вітання. Добрий вечір. Ну і для початку давайте подивимося, які, в принципі, ось певний розклад за рейтингами нині нам показують соціологи, за кого готові віддати свої голоси українці на прийдешньому голосуванні 25 жовтня. Просто зараз до вашої уваги. За даними соцопитування групи «Рейтинг», на місцевих виборах за представників монобільшості готові голосувати трохи більше 17%. На другому місці – опозиційна платформа «За життя». У них 12,5%. Дихає їм в спину «Європейська солідарність» із 11,5%. У «Батьківщини» – 7,5%. А у «Партії за майбутнє» – трохи більше 7%. Тут одне запитання до двох гостей. Можемо говорити, що саме ці політсили, вони фактично розписують між собою владний пасьянс за підсумками голосування? Валентин? Ні, не можемо. Тобто от, це ті, хто можуть закріпитися, та? А інші можуть підв'язатися. Чи як? Ну, дивіться, яка ситуація. Це, я так розумію, так звані агреговані показники. Що це таке? Це коли вони за кількість від опитаних. Якщо ми подивимося, як будуть розподілені мандати, да, тобто будуть кілька методик взагалі. От я впевнений зараз, можете, як кажуть, запам'ятайте цей блог чи там цей пост. Ці слова. Ці слова, що за результатами цих виборів буде як у тому кутаїському зоопарку, да? Коли удав з голови до хвоста 10 метрів, а з хвоста до голови 9 метрів. А чому? Ну тому що наш удав, як хочемо, так і вимірюємо. От за результатами цих виборів різні політичні сили будуть послуговуватися різними методиками для того, щоб давати оцінку результатам. Можна піти одним шляхом – подивитися загальну кількість мандатів, яка розігрувалася в межах України, і подивитися, скільки цих мандатів здобула та чи інша політична сила в абсолютних, так би мовити, цифрах. Можна подивитися кількість органів місцевого самоврядування, в яких та чи інша політична сила здобула представництва взагалі. Тобто, да? Тобто, або в деяких місцях можеш не здобути представництва. Це буде друга, так би мовити, методика. Третя методика. Треба розуміти, що всі політичні сили, які подолають прохідний бар'єр і здобудуть представництво в органах місцевого самоврядування, вони вже можуть вважатися переможцями. Тому що будуть ті, хто не здобуде, відповідно, вони зазнають поразки. І ще один критерій – це будуть ті політичні сили, на основі яких або ну які будуть утворювати більшості в органах місцевого самоврядування. Тоді можна порахувати, в скількох органах місцевого самоврядування ті чи інші політичні сили змогли ну, стати частиною більшості. Да? І відповідно впливати на процес схвалення там, рішень на місцевому рівні. І ну, в залежності від цього, я впевнений, що результати будуть абсолютно різними. Я впевнений, що на загальнонаціональному рівні ну, цей «Слуга народу» гарантовано буде представлений в усіх органах місцевого самоврядування. В усіх. Да? Тобто десь буде мати 7%, 6%, десь там 20%, десь там 17%. Ну, середньо може на 17% десь і вийдуть. Друга політична сила, яка, в принципі, може розраховувати на те, щоб мати представництво в усіх органах місцевого самоврядування, це може бути хіба що «Батьківщина». І, знову ж таки, через те, що у них є розгалужена… Не ОПЗЖ, не ЄС. Зараз ми до них дійдемо. Тільки але чи є пан Олексій так, Голобузький? Так, я думаю, що пан Голобузький просто вже, так би мовити, розвине чи заперечить цю тезу. І, ну, «Батьківщина», тому що у них є ну, місцеві осередки, так, розгалужена, результати в ОТГ, нема проблем з кадровим цим ресурсом. Далі, будуть сили, які здобудуть ну, переважно більшість голосів окремих регіонів. Я впевнений, що той же самий Бойко чи ОПЗЖ здобуде значно більше голосів, ніж «Слуга народу» на півдні і на сході. Так само, як я думаю, і «Європейська солідарність» здобуде більше голосів, ніж «Слуги народу» в Івано-Франківській області, Чернігівській області. Але справа полягає в тому, що вони можуть виграти у «Слуги народу» у Івано-Франківську. Але є ще дуже багато регіонів в Україні, де вони взагалі можуть бути просто не представленими. І от ці всі методики, і вони будуть використовуватися для того, щоб потім пояснювати, що ми виграли, і ми побачимо, що за результатами цих виборів кожен виграє в своєму телевізорі. Добре, пане Олексій, хто виграє, хто програє? Вам як підрахунок від Валентина Гладких? Ну, можна погодитись, в принципі. Ну, тут проблема в тому, що це опитування, воно ж достатньо
спеціально, так мовити, зроблено, щоб от вивести певні політичні сили з точки зору їх, кого вони, як вони працюють, розумієте? Тобто, одна справа, коли люди людей питають, за кого проголосуєте на парламентських виборах, да, це одна картина буде зовсім. А на місцях? А на місцях зовсім інше. Ну, давайте, ну, просто пройдемося, да, Київ. Угу. Перша партія яка? Удар, да? Угу. А, там щось, за останньою соціологією, більше 30% має в Києві, да? Бачите, немає в списку. Угу. Кличко там виграє вибори в мера Києва. Беремо там Дніпро, партія «Пропозиція». Угу. Там вона взагалі щось біля 46% має. Філатові. В Дніпрі, да. Філатов знову ж таки виграє вибори. Прямо там Вінниця, Моргунов, українська стратегія Гройсмана, да? Там взагалі там під 50%, да, соціологія, і у мера там щось за 73%, да? Ну, тобто, як це всовувати? Розумієте, якщо політична сила, наприклад, висунула тільки в 5 областях своїх кандидатів, да? Чи в одній області, розумієте? А за майбутнє, да, за майбутнє висунули, я так розумію, дуже багатьох регіонах, вони мають потужну рекламу, ну, їх задача, я так розумію, чисто психологічно показати, що вони чи наздоганяють Батьківщину, чи там випередять її за цими даними. Ну, 7,2 за цим 7,5. Там, да, в межах статистичної похибки, да, різниця. І це буде психологічно дуже сильно для них важливо. Розумієте, це не парламент, тобто це парламентська група, але яка не приймала участь конкретно в виборах, да, парламентських. І це вони вся таким чином натякають, так мовити, центральній владі, що вони гравці, так би мовити, uh-huh, да, напряму. І «Слугам народу», звичайно, буде. Скільки там процентів не було, ну, я займаюся виборами давно вже, але от такого, що зараз відбувається, звичайно, такого ніколи не було. А що такого зараз відбувається? Ну, що партія влада, ну, партія влади завжди тотально, ну, згадаємо 10-й рік, партія регіонів, так би мовити, да? Ну, та там, то не уявити собі, не можна було, що проти неї будуть боротися, і що вона в багатьох, грубо кажучи, на даний момент, за моїми підрахунками, «Слуг народу» має можливість виграти обласні центри в 2-3 містах. Uh-huh. Такі, ну, є якісь шанси, да? А всі ті міста, які я назвав, ну, там, ну, там реально просто практично, без ножки, повернемося до Києва, да? Ну, ми бачимо кампанію Верещук. Ну, от, ну, розумієте, людина, яка представляє партію влади в столиці, має зараз там рейтинг, 4-й чи 5-й рейтинг, в менше навіть, ніж партії має в Київраді. Ну, ви погоджуєтеся з тим, що ось пан Валентин каже про те, що хто нас там точно буде, да, «Слуга народу» представлена на регіональному рівні, і «Батьківщина». Ну, ОПЗЖ, кожному, і «Європейська солідарність» якось не все охоплять. В кожному окремому регіоні будуть свої переможці, звичайно, абсолютно. Тобто, якщо Західна Україна, це там ЄС, там дуже сильна тобто позиція. Регіональна, да, прив'язка то досі у нас ця зберігається, так? А куди вона мала дітися, я розумію, а в чому, що змінилося? У Зеленський сидить і сидів тоді в виборчій кампанії рік назад на шпагаті, да? Ми ж бачимо заяви які. Там є проукраїнська так звана частина, там проросійська, наприклад, частина. Да? І в цьому проблема того, що от це один раз може таке провести, а вже коли ти починаєш далі, ти прийдеться визначатися. Да? Тобто не може бути мир для Західної України продавати як на Сході, грубо кажучи. Uh-huh. Да? І це ну, українська мова, там НАТО, ЄС. Ну не можна одна політична сила, щоб сиділа, була і за те, і за те, і за те. І от зараз починається розрив, так би мовити, на Сході ОПЗЖ, можливо, Шарій щось відстібне від «Слуг народу», відстібає, да? А на Заході і в центрі «Батьківщина», ЄС, там інші політичні. І це крім, угу, це загальноукраїнські партії, а ще є регіональні. Угу. І тут я висновок можу зробити один, що виборець настільки злякався ото, що відбулося рік назад, він не хоче цього повторення. Тобто люди не готові шило на мило міняти. Навіть якщо, тому що парадоксальні цифри іноді буває, да? Ну, приїжджаєш в місто, ну, не скажеш, що воно там Швейцарія чи Німеччина. Тобто це, да? Це про «Слуг народу», так? Люди зрозуміли, що це був помилковий вибір. Не якщо ви говорите, що вони, ну, налякані. Тут не «Слуги народу». Тут не... А як? Розумієте, коли людина живе в якомусь місті і там розмови постійно точаться про мир, ну, про Донбас, це таке далеке щось, да? І вони бачать, як влада зараз справляється, тобто не справляється з безліччю викликів, які стоять перед нею. А коли людина йде по вулиці, падає в каналізаційний люк, вона розуміє, що це от діяльність конкретного мера, конкретної місцевої влади. Да? І тут вони ризикувати вже не хочуть. Угу. Бо вони так роблять, можливо, висновки, да? Що якщо буде так само, як по всій Україні, то не, якщо вони не варіант суд, для то... нас. Відкриті люки – це не варіант. Добре. А, пане Валентина, чи можна прогнозувати, наскільки будуть конфліктними ось ці виборчі перегони? Бо боротьба ж іде не тільки там, та за місце, та боротьба йде і за немаленькі бюджети.
якщо, зокрема, говорити про ось цю фактично завершення реформи цієї децентралізації за підсумками місцевих виборів і за ті бюджети, які будуть прописані? Ні, щоб завершити децентралізацію, треба, зрештою, в Верховній Раді України внести зміни до Конституції. Там є певні моменти, які вони мають доробити. Тому є багато нюансів. Більше того, в цьому контексті є така дуже небезпечна ситуація в тому самому Києві, да? Коли цей закон про столицю, його незрозуміла подальша доля. І є побоювання і припущення, що за результатами київських виборів, якщо дійсно виграє Кличко, якщо йому вдасться сформувати більшість на основі партії «Удар» і «Слуги» залишаться, власне кажучи, осторонь цих процесів, то є побоювання, що шляхом голосування цього законопроекту може відбутися своєрідна ревізія волевиявлення киян, да? І перерозподіл відбудеться повноважень не на користь особи, яка була обрана, а на користь посади, на яку призначають. Ви зараз про можливу очільницю чи очільника? Я не знаю, хто це буде бути, але мені здається, що це взагалі трохи хибний підхід. Мені здається, що люди, які йдуть на вибори, вони повинні знати, за яку людину і за яку політичну силу вони голосують, і який обсяг повноважень потім ці політичні суб'єкти матимуть. Щоб не вийшло так, що ми голосуємо, мовно кажучи, за один обсяг повноважень, да, і людина, яка буде мати цей обсяг повноважень чи політичну силу, а потім відбувається, що виявляється геть інакше. Це Київ – це лише окремий приклад, тому що ми почали з децентралізації, щоб не вийшло так само, що і органи місцевого самоврядування в результаті завершення цієї процедури децентралізації шляхом внесення змін до Конституції України також свої повноваження можуть бути перерозподіл. Тим більше, що ми вже знаємо і сьогодні, є певні нюанси між районними радами і ОТГ так званими. Є нюанси, невідомо, чим ця історія вся закінчиться. Тут питання, чим займатися взагалі будуть районні ради? Так от тож би і воно. І виникає... На що вони матимуть вплив чи повноваження? Тобто куди їх обирати? Що вони будуть далі робити? Це велика проблема. Далі, я би хотів просто ще сказати, що пан Голубуцький правильно сказав, що в нас є доволі потужні регіональні політичні проекти, які домінують в місцевому ландшафті політичному, але вони також будуть мати різне майбутнє. Деякі, такі як «Удар», наприклад, я впевнений, що вони будуть масштабуватися. І після виборів до органів місцевого самоврядування, швидше за все, на парламентські і з усіма, так мовити, виходити на загальнонаціональний рівень. Те саме, мабуть, можна сказати і про цих, як їх називають, згадували. Пропозиція лунала, за майбутнє. Пропозиція, мабуть, меншою мірою, це такий достатньо яскраво виражений регіональний проект. А от за майбутнє мають перспективи. В той час, як дехто, просто ми тут, знаєте, це наша корова, і ми її доїмо, так і будемо сидіти на тих місцях, і в принципі нас цілком задовільняють оце там місцеве панування. Це ще один дуже важливий момент. А за результатами цих виборів, чи зросте конфліктність, чи не зросте конфліктність, я схильний думати, що не зросте. Ні. Чому? Тому що на сьогоднішній день слуги не мають жодного мандату в органах місцевого самоврядування. І органи місцевого самоврядування зараз сформовані тими політичними силами, які втратили свої панівні позиції після так званої електоральної революції 2019 року. Тобто на місцях вони збереглися, а на національному рівні ні. Вони використовують цей локальний рівень як майданчик для протистояння центральній владі. Після того, як і на центральному рівні ми бачимо президент, пропрезидентська більшість в парламенті, і до них ще додадуться, фракції не передбачені, да, тобто в органах місцевого самоврядування, але мандати, да, від «Слуги народу», то я думаю, що цей рівень конфліктності спаде. Чому? Тому що ці сили, або багато тих політичних сил, вони втратять свої такі панівні позиції і на регіональному рівні. І просто ще наостанок. Ми дуже багато зараз говоримо про те, а скільки ж мандатів здобудуть «Слуги народу» в обласних центрах? Та стільки ж, скільки здобудуть цих посад мерів їхні опоненти парламентські. Окей, тобто я не можу зараз сказати, мабуть, жодного обласного центру в Україні, де дійсно слуги можуть виграти. Але я не знаю жодного обласного центру в Україні, де можуть виграти опоненти слуг. Мається на увазі парламентські партії. Тобто це якраз і є підтвердження. Ви про парламентську конкуренцію. Пан Голубуцький, що на місцевому рівні місцева влада буде вигравати місцеві еліти, які там сиділи, сидять і, я думаю, хочуть сидіти так далі. Так ось добре, дивіться, якщо говорити про те, що конфліктність навпаки буде зменшуватися, але якщо я, приміром, десь там в центрі, і є ось ця центральна влада, певна вертикаль. Якщо я розумію, що я втрачаю певний контроль на місцях, то мені доведеться передомовлятися, щось перерозподіляти. Це не виштовхне мене, як центральну владу, на конфлікт певний із місцевими елітами, чи то пак якимось регіональними проектами, пане Олексій? Чи договорняк все спішить?
Ми повинні розуміти, що я тут не погоджуюсь, що конфліктність зменшиться, конфліктність, по ідеї, повинна збільшитись, хоча б через те, що дійсно прийдеться домовлятися. Да? Домовлятися. І, на жаль, ці ж регіональні еліти відчули в собі сили тільки тому, що бачать, що центральна влада дуже слабка, просто, зрозуміло. І вони будуть далі... Вона дійсно слабка? Ну, звичайно, слабка вона. А що це показало? Ви згадаєте приклади ось таких ковід-протестів проти карантинних обмежень? Тернопіль, там, Луцьк, Черкаси, Дніпро. Зумієте, в будь-якому разі, я розумію, що можна це розмазати, сказати, що практично в жодній країні нормально з ковід не справились, да, там різні варіанти. Але український виборець, йому поїдете все одно, так би мовити. Да? От як Порошенко відповідав за війну, відповів, грубо кажучи, да, до якої, в принципі, він не причетний був, звичайно. Да? Так само і Зеленський, і «Слуга народу» будуть відповідати за ковід, якого, звичайно, вони нічому тут не винуваті, але народ, звичайно, погіршення життя, соціальні проблеми. У нас, грубо кажучи, проблем тільки наростають. З приводу влади, ну, зумієте, зараз ми всі бачимо ситуацію, коли почалися вже домовленості, що цей уряд будуть прибирати. Ну, на когось треба повісити, як би мовити, вину за все. Чи не багато часу даєте? Ну, зумієте... Після виборів, напевно. Зумієте, якщо б я знав, що існує якийсь план, якесь раціональне зерно в тому, що робить наша влада, я б сказав, да, можна спрогнозувати щось. А там все тактичні кроки. Да? От, щось трапилось, вони реагують. Тобто нема якоїсь стратегії. Тому тут сказати от точно, ну, з точки зору логіки, да, дійсно треба, президенту треба віддалятися від уряду і віддалятися від «Слуг народу». Тому що «Слуг народу» стають з кожним днем все токсичніше і токсичніше, да, він повинен бути національним лідером і, так мати, скажімо так, керувати країною цією позицією. А що ж тоді з Кабміном, а що ж тоді з партією буде? А тоді це нові домовленості, звичайно. Перше, є момент, який абсолютно відкидає, що можливі позачергові парламентські вибори. Абсолютно, в нашій ситуації це можливо, тому що, ну, економічна криза нас чекає, от вона вже, так мовити, наступає, але по-серйозному це після виборів. Почнеться по повній програмі. Яка буде реакція суспільства, яка буде реакція основних політичних гравців, ми можемо тільки здогадуватись. Я вже не кажу про регіональні чисто варіанти. Да? Ми ж розуміємо, що от ОПЗЖ, яким таким ешелоном йде до місцевої влади, не тільки для того, щоб там дерибанити землю, займатися чимось таким, як завжди, в принципі, в нас. Да? А вони йдуть з якоюсь стратегією. А стратегія це може бути яка завгодно. Грубо кажучи, вони отримують там більшість з всіма проросійськими силами, які пройдуть там з Шарійом, більшість якісь, не дай Боже, обласній раді на сході, на півдні. І далі вони можуть робити, так мовити, ну як напружувати ситуацію, створювати конфлікти. Розумієте, маленька фракція в парламенті, вона, звичайно, впливова, тому що є дуже багато грошей і медіаресурсів, да? Але все одно вона ні на що не впливає. А на місцевому рівні вже можна щось робити. Якась задача стоїть перед Росією, перед п'ятою колоною російською, да, яка представлена політичною ОПЗЖ там, і іншим проєктом. Це створювати такі точки напруження, щоб показувати всьому світу, що насправді все те, що відбулося на Донбасі, це не агресія Росії, да? Це громадянський конфлікт, громадянська війна. І ви гадаєте, вони будуть виносити це на місцевому рівні, пане Олексію? Я думаю, що так, да, що є така стратегія. Цікаво, пане Олексію. Це з приводу ваших слів про те, що конфліктність буде, напевно, меншати. Конфліктність... А тут навпаки якось такий політичний розріз на те, що дехто буде розривати якусь певну історію. Ну, так тут є один нюанс, що вони можуть це робити за великим рахунком і сьогодні. І поки що ми якраз дуже яскраво це бачимо, що там, де ті політичні сили, які втратили своє панівне становище на загальнонаціональному рівні, але зберегли своє панівне становище на місцевому рівні, якраз там і є зона турбулентності. Якщо, власне кажучи, за результатами виборів 2015 року, ну тоді опозиційний блок, да, чи як вони там називалися, ну дуже слабо представлені, то в тих районах ми не чуємо ніяких заяв, токсичних випадів, скандалів, істерики, тому подібних речей. А на Західній Україні, де якраз представлені ці політичні сили, уламки, да, колишнього БПП, то вони якраз і генерують цей весь розбрат і, ну, напруженість. Але я наголошую... Тобто навпаки виходить? Ні, так тому що у них є велике представництво. Якщо у них представництво зменшиться, і якщо у них з'явиться... Твій, як би це не звучало, звучить тихіше, так? Так, то твій голос звучить тихіше, раз. По-друге, там з'являться представники твоїх політичних опонентів. І далеко не факт, що вигравши відносно, набравши більше голосів, умовно кажучи, на Західній Україні чи там в Івано-Франківській області, саме Європейська Солідарність сформує більшість.
Тому що ситуація може бути і іншою. Коли, умовно кажучи, Європейська солідарність там здобуде 15%, а Слуги народу здобуде 12%. І формально, да, 15 більше, ніж 12. Так. Але може статися так, що більшість формується не навколо 15%, а навколо 12%. І тоді Європейська солідарність опиниться в опозиції. Ну, так само, як це може статися в Києві, да, де, наприклад, там, на основі удару може сформуватися ця більшість. Знову ж таки, чи вона буде формуватися Слугами, чи з якимись іншими політичними силами. Це ми не знаємо. Але я тут ще хотів би звернути вашу увагу на один дуже важливий момент. По-перше, ми живемо в країні, де є функціональний розподіл влади. Да? У нас є органи виконавчої влади, так. А є органи місцевого самоврядування. І між ними вони не дублюють одне одного. Це не є, там, мовити, щось додача чи конкуренція. Всі ці органи мають діяти в межах наданих ним повноважень. І якщо міські ради, чи там інші обласні ради, чи інші органи місцевого самоврядування будуть схвалювати рішення, які будуть виходити за межі їхніх повноважень, то на це повинні реагувати правоохоронні органи, встановлені законом спосіб. Це ще один момент. І третій момент. Треба враховувати і треба усвідомлювати. От пан Голубуцький правильно сказав, що да. На загальнонаціональному кампанія, ну, стояв на розтяжку. Пан зараз трохи зайнятий, розумієте? Стояв, на, зараз трохи стояв на шпагаті. Але місцеві вибори не змусять Слугу народу цей шпагат скластися і звестися до якогось базового електорального регіону, на відміну від інших політичних сил. Чому? Тому що вони будуть проводити якраз кампанію безліч місцевих кампаній. І будуть говорити не про загальнонаціональні проблеми, а будуть говорити про місцеві проблеми, як ви правильно сказали, будуть говорити про ями, будуть казати про ЖКХ. Так це ж можна на початку говорити. Отримав собі мандат, а далі вже виступаєш на якісь загальнонаціональні. Ми зараз говоримо про те, з якими гаслами зараз відбуваються вибори. Якщо подивитися на той самий Київ, ну то я, наприклад, з усіх кандидатів не чув жодних заяв, які стосувалися конфлікту на Донбасі, вступу до НАТО, якихось там, я не знаю, трансцендентальних речей, чого було повно в 2015 році. На сьогоднішній день все обертається навколо проблем місцевого самоврядування. Да, це, якщо ми говоримо про того самого Кличко, це говорить про цієї Верещук, що вона говорить про співпрацю з центральною владою, яка може відкрити певні привілеї перед Києвом. Це основний з претендентів, це від БЮТу чи Батьківщини пан Кучеренко, який чітко позиціонує себе як фахівця у сфері житлово-комунального господарства і навколо цього будує всю свою кампанію. Тут нема зараз, розумієте, місця для цих геополітичних шпагатів. Тому, да, я розумію, що деякі політичні сили і досі живуть в парадигмі 2019 року і досі протидіють реваншу. Але на місцях, ну, тільки дуже екзальтована публіка хворіє побоюванням реваншу. А більшість, як ви справедливо зазначили, все-таки хотіла бачити комунальний транспорт, нормальні комунальні послуги і багато чого іншого, то, що стосується безпосереднього життя. Тому давайте, я думаю, що рівень конфліктності буде все-таки зменшуватися за результатами цих виборів. Ну, давайте поговоримо далі про певну партизацію на цих місцевих виборах, але для початку ось такий невеличкий матеріал про такі місцеві та партії локального чи то пак регіонального характеру. Прошу до вашої уваги. На місцевих виборах цього місяця за владні посади змагатимуться 77 політичних партій. Та за даними експертів групи «Рейтинг», більшість з них – це місцеві політичні проекти, що балотуються в одну або кілька обласних рад. Однією з умов реєстрації партії на виборах є наявність осередків у більшості областей країни. Та є команди, які де-факто активні лише в деяких регіонах. Наприклад, партії «Черкащани», «Справжні дії», «Галицька партія», «Партія вільних демократів», «Рідне Закарпаття» або ж «Довіряє ділам» одеського міського голови Геннадія Труханова. Ці політичні проекти зосереджені в окремих областях, а подекуди навіть лише в певних містах. Щоби обійти вимогу представництва у більшості регіонах країни, містечкові партії створюють формальні осередки із залученням так званих фунтів, тобто номінальні керівники, які за винагороду створюють видимість активної політичної кампанії. Пане Олексію, я так зайду, дивіться. Всі говорять про певну партизацію на цих виборах, бо, власне, якщо ти хочеш йти та балотуватися відповідно, якщо в тебе в населеному пункті проживає менше 10 тисяч виборців, окей, можеш це робити. Працюй сам і туди йди. Більше 10 – все. Іди під крило якоїсь партії. Ось ця партизація – це намагання, там, скажімо так, центральної влади зберегти за собою певний вплив.
Бо ці ж місця можна просто пропонувати певним людям, яким хочеться балотуватися. Це, звичайно, працює на політичні партії, які є, скажімо так, представлені в парламенті, і поза парламентом, ця партизація. Але, розумієте, ну, була б інший закон. Я взагалі не вірю в те, що дуже сильно щось впливає. Від цього, від того, що ми міняємо постійно закон про вибори, в нас, ну, виникають якісь складнощі, да? Але суть проблеми ж не вирішується абсолютно. Да? Люди, якщо людина... Людина приїжджає балотуватись в міськраду міста 100 тисяч, приїжджає на Майбаху, то ну, треба ж розуміти, що ця людина, йому все одно, він купить партію, він купить... Ні, ну якщо людина на Майбаху, то напевно вона спроможна зробити те, що ви кажете. Ну так і все, всьому, це і відповідь є на питання. Ну велика частина людей йдуть туди вирішувати свої проблеми. У нас політика це вид бізнесу, грубо кажучи, да? Швидкого. Не треба бути Ілоном Маском, треба просто бути причетним до політичних процесів в Україні, і ти станеш, можеш стати... А навіщо людині на Майбаху облрада? Навіть не облрада, що саме смішно, міськрада. Ну, тому що Майбах не найдорожча машина, яка є у всесвіті. Да. Для чого? Ну, для України вона дечому показує. Захищати свій місцевий бізнес, отримати, не знаю, да, ну, безліч є варіантів, які, ну, просто, я просто скажу про приклад, просто бачу, я не знаю цю людину, ну, тобто, не знаю його біографію, що може йому просто подарувати. Тобто, ви це реальний такий приклад зі історії, так? Да, ні, так, я от ви там наді мною пожартували, що я зайнятий, я ж... Ні, просто коли людина... Я політтехнолог, та. Я реально не просто... Ви зараз комусь щось радите, так? Да? Ну, звичайно, я займаюся виборами, просто конкретно зараз займаюся виборами в декількох місцях. І тому я це бачу і, розумієте, ну, поки в нас буде це з'єднання, наша олігархічна економіка буде жити в таких умовах, як вона живе, ну, придумай хоч мільйон всяких законів, хоч... То все рівно будуть розподіляти вони ці сфери впливу? Звичайно, звичайно, це буде далі. Ми можемо говорити про якісь деталі, там, про прогрес. Я вірю просто в еволюцію, да, що нам прийдеться це пройти, але казати, що оце... Для центральної влади, це не для центральної. Центральної влади нема взагалі погляду. От всієї центральної влади, нинішнього погляду, що вони хочуть, да? Що вони хочуть в кінці отримати. Через те, що там дуже багато людей, які отримали цю можливість, просто вони прийшли туди відносно багатими, а хочуть стати дуже багатими. І все. І коли ми починаємо тут умнічати, розповідати про якісь там, що вони там хочуть, чи таке інше, я людина в цьому плані зразу як приземлено, да, кажу. От усі за цими словами, які ми постійно чуємо, є от конкретний інтерес конкретних людей, які просто хочуть використати оту нагоду, яку їм дав Зеленський, привівши взагалі нікого, да, з вулиці, дав їм можливість просто заробляти гроші. І вони цим займаються. Ми постійно бачимо скандали, які виникають, постійно плівки, все нормально. Тобто кардинально нічого не змінилося за півтора роки, стало тільки гірше. Я знаю ситуацію на місцях, корупція просто б'є всі рекорди, бо ще у людей таке відчуття, що скоро це все закінчиться, ну, гепляться просто, грубо кажучи, да? Тому що, тут, ну, треба кувати залізо, ну, якщо наша економіка гаряче, падає з кожним місяцем на декілька відсотків, да? І що треба от зараз? Тому зараз от постійно якісь конфлікти, постійно ловлять когось, да? І це правда, їх ловлять там, когось ловлять, 99% не ловлять, 1% зловили, грубо кажучи, да? І коли ти розумієш, дивишся на виборче законодавство, на роботу партії, на все через цю призму, тобі стає дуже багато чого зрозумілим. І не хочеться, чесно кажучи, вступати от в такі, знаєте, розмірковування, що вони... Тобто все доволі приземлено, так? Та, звичайно, все дуже просто і примітивно. Просто, грубо кажучи, да. Зараз там так, група Єрмака, грубо кажучи, бореться там з кварталівцями, з людьми Коломойського, потім з іншої сторони, да. Мова йде, от є от ресурс. Ну, грубо кажучи, я таку аналогію завжди кажу, от приходять люди, прийшли, вся кімната завалена грошима. Щоб їх взяти, треба просто... Так, глядачі не бачать, то так воно є насправді. Да. І все. Тут хто більше, у кого більше можливості, у кого більше рук, у кого там більше наглості, хто більш вариший. Тобто бажання хапнути? А так, а в чому заключається? Якось би, ну, не це... хотілося просто так вірити, знаєте, що все пояснюється, ні, доволі просто. Ні, вони всі туди йдуть заради України, заради того, щоб вона розквітла, заради того, щоб покласти своє життя на алтар України. Ну, і розбудови так... демократії в нашій демократії державі. Добре, і так але далі, якщо без жартів, пане Валентина. Добре, давайте так, центральна влада, вона знає, чого хоче від цих виборів? Слуга народу. Це, почекайте, ну, центральна влада – це абстракція. Ну, є президент,
А в нас воно хіба не з'єднано якось так цими ниточками? Ні, ниточка... По-особливому цього разу. Ні, воно з'єднано, але ну, це є конкретні люди. І з цих конкретних людей, і у кожного з цих людей є своє бачення, так. У кожного з цих людей є свої мотиви. У кожного з цих людей є свої можливості. І всіх їх просто зібрати гуртом і сказати, що вони це є один цілісний якийсь суб'єкт, який керується винятково одним бажанням, однією ціллю. Ну, я думаю, що це також є достатньо високий рівень абстрагування і надто широке узагальнення. Тому... Давайте виокремимо з центральної влади, отак відійдемо, поклали, «Слуга народу». Ну, «Слуга народу» також є віддзеркаленням українського суспільства. Там так само є різні люди, ну, які мають різне бачення, які між собою сперечаються, які дуже часто не можуть дійти згоди навіть серед тих, щодо тих законопроєктів, щодо тих ініціатив, з якими ну, виходить Кабінет міністрів. Це є нормальний процес демократичного обговорення і схвалення рішень. Ну, в цьому немає нічого катастрофічного. Я не знаю, я не є прихильником ЦК КПСС, Політбюро і одностайності. Мені подобається, що є плюралізм. Мені подобається, що є люди, які різні ідеї артикулюють. Ну, що ці ідеї стикаються, що навколо цих всіх поглядів точиться ну, якась дискусія. Тому що лише в такий спосіб можна прийти до якогось раціонального рішення. Проблема в тому, що дійсно ця дискусія подекуди не є раціональною. Подекуди є проблема, що люди, які ведуть цю дискусію, також не є взірцем компетентності. Ну, але слухайте, альтернатива вона нічим не краще. Тому давайте треба ну, усвідомлювати. Знаєте, є таке поняття, як соборний розум церкви. Це коли кожен окремий член церкви може помилятися, але церква загалом ніколи помилятися не може. От така сама історія, коли ми говоримо про політичні якісь процеси. Кожен окремий член партії може помилятися. Кожна окрема політична сила може помилятися. Але всі разом вони повинні напрацьовувати якісь варіанти рішення, які будуть максимально, я би сказав, неправильними, а прийнятними. Бо політика – це завжди про інтереси. Розумієте, будь-яке політичне рішення – це баланс інтересів. І так не буде так, що я зайшов з лопатою в цю кімнату і почав накидувати собі бабла, а всі інші просто дивляться на мене і плачуть. Коротше, говорять, молодець, Валя, красавчик, так роби і далі. Ні, так не буде. Ну, тому що це завжди маємо домовитися між собою, що там ми стільки, кому хто стільки. Хто бере лопату першим? Ні, хто бере лопату першим, як ми перерозподіляємо, але треба розуміти, що і ви… Якщо ми з паном Голубуцьким зараз почнемо бакуватися тут лопатами, ви також поставите запитання, а я тут наші в цій студії. І також захочете мати свою долю. Тому, коли мова йде перерозподіл цього ви ресурсу... Ви всіх так якось рівняєте, пане Валентине. Ні, я не рівняю. Вони я всі такі там, які... Я не... Навпаки, так? Навпаки, я якраз не рівняю. Я хочу сказати, що є різні інтереси. Угу. І ці інтереси можуть бути різною мірою так. Обґрунтовані. І говорити про те, що переможець отримує все, це є неправда. Переможець все не отримує. Завжди є система стримування. Завжди треба ділитися. Ну, давати на самий ніз, грубо говоря, щоб люди не бунтували, щоб не було невдоволень, щоб не закінчилося соціальним вибухом. Ну, і це доволі складна архітектура. І у цієї архітектури нема центру. Ну, на сьогоднішній день влада є розпорошеною між багатьма суб'єктами. І нема того суб'єкта, який би сказав, що я все рішаю. От якщо людина говорить, я рішаю, її нема в світі. Угу. Якщо хтось каже, що я рішаю, то швидше за все це шахрай і кидалова. Mm-hmm. Ну, про яких, власне кажучи, потім ці плівки записують. Добре, пане Олексій, а скажіть, ось за цей час, та, від початку каденції президента, від початку набуття повноважень новими народними депутатами 9-го скликання, так, спромоглися вони ось при перебуванні у владі налагодити ефективний діалог з місцевими елітами? Якось напрацювати певні механізми ефективної взаємодії? Ну, якщо б вони налагодили, то ми бачили б діючих мерів, представник, що вони представляли слуг народу. Просто, а чи, да? Як? Тому, що, чому? Ну, як? Просто, ну, то, щоб були б, йшли від слуг народу. Я ще скажу, я пам'ятаю... Якби у нас просто вибори відбулися, можливо, раніше, тоді б ми говорили році, так. Але ж мери були обрані до. В 10-му році в офісі Януковича і в партії регіонів в черги стояли від кандидатів по кожному місту. Да? Що, тому що йти без мандату партії регіонів в 10-му році... Ну, не фіншуй. Так, да, не фіншуй було. Да. Так само потім в 15-му році БПП і Народний фронт і так далі. Ми все проходили. А тут така ситуація парадоксальна, що ніхто навпаки, десь чим ближче до виборів, тим менше шансів було взагалі когось заполучити із реальних мерів чи з реальних навіть претендентів. Да? А, ну, що, ну, виставляють, в деяких містах виставляють таких, що видно, що просто що це виключно для галочки поставлені кандидати від слуг народу. Тому, звичайно, розумієте,
Наша система, вона, да, вона складна, вона... Оце олігархічна демократія, да, от, от, просто, щоб подивитися, зараз просто події, які відбуваються от, в Киргизії, да, оце такий найбільш полярний варіант, такий, от, що в Україні ситуація, да, коли декілька кланів, от, ну, буквально так от, примітивно, от вони між собою дерибанять країну, ресурси і так далі. В нас це, ми в Європі все ж таки, у нас трохи по-іншому. Да? І, ну, як вам сказати, з точки зору розвитку країни, я думаю, що все ж таки майбутнє, ну, нас буде позитивне, да? Тому що це в будь-якому разі це краще, ніж мертва авторитарна система, як ми бачимо в Росії. Дійсно, що Зеленський це, звичайно, не Путін. Навіть при 73% він, звичайно, не має там і десяту частину тих повноважень, які має Путін, який просто законсервував країну. Він робить, дійсно, він вирішує, що, кому жити, кому не жити, кому правити, кому не правити і так далі. Звичайно, у нас такої ситуації немає. Я ж не кажу про там про плюралізм думок, які в нас існує, ну, які в нас заміняються, що нібито у нас є свобода слова, у нас нема свободи слова, у нас є різні думки просто. У нас часом спостерігається свобода від відповідальності за сказане слово, але то вже тема це проблема судової системи нашої, звичайно. Да, то вже інша розмова, пане Валентина. А ось оці приклади, так, що протидії карантинним обмеженням, ми згадували там Черкаси, Тернопіль, Луцьк, Дніпро, а на перспективу чи не вилізе боком? Ось тим очільникам, які явно виступали проти ось цих рішень Кабінету міністрів. Думаю, що вилізе. Ну, тому що ці люди продемонстрували безвідповідальну політику. І, власне кажучи, зробили містян заручниками своїх методик досягнення електоральних інтересів. От і все. Тобто ви це тільки політично та, сприймаєте? А не те, що там хтось турбується за підприємців, виборців на місцях і так далі. Вони ж мають реагувати не тільки на приписи із Києва, а на і те, хто до них ходить. Я пам'ятаю, як виступали, здається, де? В Черкасах чи Чернівцях, перепрошую, підприємці перед міськрадою. І вони змушені були поступитися, навіть незважаючи на те, що кажуть з Києва. Слухайте, є інструмент, який запроваджений в Україні, так званий адаптивний карантин. Так. Це якраз... Слухайте, на Україні все так працює. Ну, якщо ви купили Мерседес і його розвалили, то це не Мерседес поганий, це у вас прокладка між сидінням і кермом погано. Не зовсім. Тому давайте не будемо те, що там десь щось не працює. А те, що люди свідомо навколо цього роблять певні політичні спекуляції, що це в Києві вам заважає тут працювати. Це не у вас тут епідемія, і ви будете скоро дохнути, тупо як мухи. А це Київ поганий, він у вам погані, коротше, це вводить вам обмеження. До речі, знову ж таки, якщо говорити, то давайте будемо відвертими, що карантинні обмеження свого часу діяли, по суті, по всій території України. І протести мали місце далеко не всюди. Хоча всюди є бізнесмени, всюди є батьки, чиї дітки ходять в дитячі садочки чи школи. А протести ми бачили лише в окремих населених пунктах. Виникає запитання, чому так? Тобто це означає, що ці мери не більш турбовані, чи там міські громади більш турбовані і більш потерпілі від оцих от зловживань і просто безпреділа центральної влади. Мені здається, що ні. Мені здається, що це все було свідомо, інспіровано певними політичними силами для досягнення певних політичних інтересів. І місцеві люди стали просто інструментом, за допомогою яких ці, ну слухайте, я навіть політиків не можу назвати, політикани намагалися досягнути своїх цілей. Ну, з точки зору, да, головний результат, немає питань, да, працює, не працює, але не працює. Тому що, якщо ми знову ж таки повернемося до Києва, то пан Кличко той же саме ніколи не виступав проти карантинних обмежень. Більше того, завжди був, ну, я би так сказав, палким прихильником, да? І локомотивом всіх оцих... Розсудливий підхід. Розсудливий підхід. Так, і це не призвело до того, що його рейтинг в Києві падає. Навпаки, ми бачимо протилежну тенденцію. Його рейтинг не лише високий, він і зростає. І він і далі продовжує виступати за те, що, пані і панове, коронавірус – небезпечна хвороба, що це становить загрозу певно. Давайте дотримуватися, давайте робити те, все. Тобто, а не виходити сказати, що, слухайте, Київ – це столиця України, ми не можемо зганьбити віковічне місто Володимира, на нас коронавірус не може розповсюджуватися, тому що Володимир з хрестом стоїть і дивиться на Дніпро. І коли бацили бачать або вірус цей хрест, то вони розбігаються. Він же такої маячні не робить. Хтось би за вас уже проголосував. Слухайте, та, я Володимир. Не сумніваюся, що в країні, де рівень політичної правової культури дуже низький, да, знайдуться люди, які будуть голосувати за тих, хто буде сповідувати такі, от, власне кажучи, деструктивні, як на мене, погляди. Добре, почули, пане Олексію. А на вашу думку, ось ця ковід-історія чи істерія, вона в подальшому і буде загострювати відносини між місцевими органами влади і центральною? Це
як це, бажання центральної влади на певному етапі перекласти всю відповідальність на місцеву владу, ну, вони очевидні, абсолютно. Ніхто не хоче нести, ну, пряму відповідальність за те, що відбулося. Питання в тому, що я про це казав на самому початку всієї коронавірусної історії, і зараз кажу, що, ну, питання довіри, виключно довіри. Ну, якщо на початку люди нормально сприйняли всі ці обмеження, ну, логічно, що якщо ти не можеш, знаходячись при владі, не можеш закрити епіцентр просто, да, і люди це бачать масово, да, що от як це так? Оце люди, які там і ходять в різні магазини, там, і це, вони бачать, що все закрито, а працює, я кажу один приклад, працює епіцентр. Ми не вже, на правах реклами. Ми вже забули про цей приклад, да? Ну, тобто вони вже класно відпрацювали піарчики епіцентру, вже класно, що це нібито цього не було. Це було, да? Це довіра, потім Вільюр, було багато. Зробіть, от це проблема не тільки цієї влади, але в принципі, але от, ну, їм це дісталося, так би мовити, да? Ну, зробіть, от просто проаналізуй, зберіть там брейншторм, зберіть там спеціаліст, скажіть, що ми можемо реально зробити? От ми, бідна країна, європейська, да? Що ми реально можемо зробити? І я тут впевнений, що от треба було поставити все на цей масочний режим, просто, грубо кажучи, з самого початку. І не треба було нічого закривати, не треба, ну, що, ну, знову ж таки, ви навіть це не змогли зробити. Про яку взагалі іншу стратегію можна вести мову, якщо ви просто, банально, примітивно не можете зробити так, щоб ці маски були доступні і щоб їх масово носили, грубо кажучи. То по руках треба бити, а не зовсім є бажання. Звичайно, так, ні, ну, просто... Якщо ви це не можете зробити, то про які там інші карантинні заходи? Ну, грубо кажучи, можна просто добити цю економіку, зараз позакривати ресторани, позакривати все, що вони збираються закрити, да? І давай вже... Тобто ви тут на боці тих мерів, да, чи міських голів, які виступали проти обмежень? Я кажу про те, якщо у вас нема можливості ні економічних, ні фінансових, ні регуляторних, ні правових, ні всього іншого зробити так, щоб, грубо кажучи, от робили це, про що ми говоримо, говорили, да? Нам треба замахуватись на більше. Тому що виходить так, і людей загубили, все одно всі, на жаль, всі ті, хто повинен померти, помруть. Так, рано чи пізно всі ми там будемо. І економіку загубили, все, грубо кажучи. І в них нема стратегії. Ну, зараз добре зі школами повністю погоджуюсь, треба закривати школи, треба всі навчальні заклади закривати. І, в принципі, вже готуватися до того, що це майбутнє наше. Да, от просто майбутнє наше, що от дистанційна освіта. Да? Ну, така от, просто процес, який повинен був тривати десятиріччя, скоротився там до нового року, до декількох місяців. А з приводу економіки, з приводу транспорту, ну, ще раз кажу, ну, от люди, що от відбудеться, зараз вони закриють метро чи там інше, да? Люди ж нікуди не дінуться. Вони будуть ходити по вулицях, по гостях, по різним цим, і знову один одного заражати. Ну, зробіть отак, от, щоб просто, щоб ну, це реальності це можливо зробити так, да? Щоб люди носили ці маски і всі заходи, щоб це було централізовано, щоб це було нормально. Я думаю, що цим шляхом можна відновити якусь довіру взагалі до цих, до цих дій. А так соціологія показує, да, старше покоління, воно більше, вона хоче посилення карантину. Так, да? Просто більше старше покоління якраз і більше небезпеці, об'єктивно. Це логічно, да, це логічно абсолютно. А молодше покоління, воно не хоче цих обмежень карантинних, да, бо воно не бачить небезпеки, там багато чого іншого. І задача держави все ж таки знайти було якийсь баланс. Я вже не кажу про те, що, ну, просто це про це безліч розмов говорять, що ми в той період, який ми виграли, в принципі, у коронавірусу, ми, да, на паузу поставили фактично історію. Ми все провели. Ми нічого не зробили за ті місяці. Просто нічого не зробили. І все. Добре. І куди пішли ці гроші? Куди? Якщо знову у нас проблеми, дивишся цього Степанова, ну, таке враження, що це знов березень місяць. Да? Що це не зроблено, те не зроблено, це ми повинні, це договір заключимо і так далі. Тут і ще так далі. Питання до того, чим має займатися очільник МОЗу з огляду на його такі виборчі, да, прагнення. І плюс він ще йде на чолі. Ну, це взагалі, я таке уявити навіть собі. Але давайте підсумовуючи вас нашу розмову, так? Якщо говорити про місцеві вибори і їх результати, ці відцентрові рухи, вони будуть посилюватися чи ні, пане Валентина? От, знаєте, дехто вже каже там, ой, є небезпека там за відсутності чіткої вертикалі влади про певну федералізацію навіть. Ось таку, та, певну, не тотальну, а просто ось такі наче рухи можуть йти. Ну, слухайте, це залежить від того, який зміст люди вкладають в поняття федералізації. Так, да, я втомився вже реально говорити про те, що держава може бути унітарною де-юре,
Але насправді розподіл повноважень може бути таким, що вона буде значно більш федерацією, ніж багато федерацій. А може бути федерацією де юре, як Російська Федерація. Але там федерацією не пахне, тому що абсолютно. Це така абсолютно унітарна що централізована держава. Залежить від того, скільки голосів і мандатів здобудуть в органах місцевого самоврядування пропрезидентської сили. Чим більше їх там буде, тим менше буде вірогідність для відцентрових тенденцій. Ну, це тому, що я думаю, що просто всі інші навколо них будуть тією чи іншою мірою ґрунтуватися. Тому що все одно місцеві еліти, вони зацікавлені у тому, щоб плідно співпрацювати з центральною владою. Як Конфуцій казав, вітер дме, трава лягає. І вони саме тому і збереглися, як місцеві еліти, тому що тут в Києві влада час від часу змінюється, а їхня задача просто вчасно продемонструвати лояльність і зберегти себе на локальному рівні, що, власне кажучи, вони прекрасно і роблять. А чому саме «Слуг народу» викримали? Так, тому що це, тому що президент... Так. Тому що пропрезидентська монобільшість в парламенті. Тому що протистояння від центрової тенденції зазвичай відбувається по відношенню до центральної влади. Тобто, от і все, центральна влада у нас сьогодні є зелена, умовно кажучи. Ну відповідно, так. Так я вам скажу більше, що я думаю, що за результатами цих виборів ми побачимо знову ж таки цю електоральну мапу, і вона так само буде переважно зеленою. З деякими цими вкрапленнями інших кольорів в окремих органах місцевого самоврядування. І я ще хотів би просто сказати один важливий момент. Так, наша організація «Слово і діло» зробила таку інфографіку, ми проаналізували, які результати показували ті політичні сили, які вигравали парламентські вибори, а потім йшли на місцеві. Так. Так я вам скажу, єдина політична сила, якій вдалося поліпшити свої результати, це була «Батьківщина», здається, в 2007 чи 2008 році. Всі інші зазвичай погіршували свої результати. Це також це Україна, дітка, тут у нас волатильність виборців дуже висока. Той факт, про який сказав пан Олексій, що раніше черга стояла би дійсно на поклон мерів і всіх інших, щоб висунути нас. Це є свідченням того, що сьогодні влада змінилася. І сьогодні дійсно в Україні Зеленський не Янукович, Зеленський не Порошенко. І вони, навіть якщо б мери хотіли від них йти, а я впевнений, що хотіли йти, просто їх не брали, тому що у них були певні обмеження, бо вони йдуть під гаслами оновлення, очищення влади. І зараз ми оновлення і очищення влади, і зараз повисуваємо всіх місцевих корупціонерів, які вам вже остогидлі. Ну, для того є інші політичні сили, нехай вони підбирають цей, власне кажучи, непотріб і висувають. Пане Валентине, пане Олексію, щодо відцентрових таких рухів. Розумієте, якщо би я знаю, якщо була якась стратегія, яку ми розуміли, би бачили, я просто спілкуюся з тими, і з усіма, напевно. Да, я не бачу просто стратегії, тому тут коментувати. Ну як вийде, вийде. Ну, можливо, вийде, як Валентин каже. Можливо, через два тижні вони просто тупо побачать соціологію, відмінять вибори просто. А ви допускаєте, що це можливо? Там як то пише, що на повному серйозі офісі президента розглядають такі варіанти. Рішення конституційного суду щодо минулих позачергових виборів, я можу повірити все, що завгодно, і може відбутися все, що завгодно. Вони по безпреділу правовому йдуть вже не перший. Ну тут питання, місяць. Пане Олексій, знаєте, 50 на 50 чи таки 80 на 20? Ні, я так не буду казати. Я кажу про вирогідність того, що може це відбутися. Да? Як вирогідність там, я сподіваюся, що все з ким вистачить розуму зрозуміти, що наступні вибори для них будуть тоді взагалі просто ліквідовуючи. А який сенс? Просто відтягнути ось якось? Ну це сенс, що знову ж таки, це різниця між стратегією тактикою, просто дожити. Якщо президент каже в інтерв'ю BBC, що знову у нього почалися які терміни, то він обіцяв мир до кінця цього року, то до кінця минулого року. Тепер, розумієте, вони дожили, подивилися соціологію, більш-менш важкі, не мінус вже 10 в кінці кінців, є якийсь відсоток, потім вони знов, так мовити, щось пообіцяють, подивляться, зрівняють, то це не стратегічне бачення, це тактичне бачення, виживати, політично виживати, і підуть вони на нову коаліцію, підуть вони нові вибори. Це все питання. Те, що мапа України зміниться так чи інакше, це зміниться. Слуги народу, розумієте, я просто реально, вони не збирали там старих мерів, але понабирали такі мотлок в цих списках, що там ще конкуренція буде. Я думаю, питання буде до багатьох списків, пане Олексію. Не тільки до «Слуг народу». Ні, зараз просто аргумент, що ми нові, що ми не заплямовані і так далі, цей аргумент вже розсосався практично повністю, а після місцевих виборів всім стане все зрозуміло. Пане Валентине, коротке питання. Перенесення виборів чи сексування можливо чи ні?
Ну, я не бачу жодних політичних мотивів для «Слуги народу» це робити, тому що їм треба здобути мандати в органах представників. Почули вас, пане Валентине, тому, дякую. Якщо і буде, то це тільки не політичні якісь інші мотиви. Валентин Гладких, політичний експерт, Олексій Голубуський, політтехнолог. Я, Юрій Кулініч, був разом з вами, а це був розклад Кулініча на сьогодні. Залишайтеся за Постро ТВ, бо далі буде.